Мовчазні свідки минулого книгу під такою назвою презентував Василь Нагірний. Це вже 23-й випуск із серії «Коломийська бібліотека». Зустріч відбулася в актовій залі педагогічного коледжу. Книга «Мовчазні свідки минулого» є продовженням праці «Коломийський історичний календар». Автор, відомий краєзнавець, телеведучий Василь Нагірний пропонує читачам торкнутися історичних пластів нашого минулого. Відкриває забуті і нові імена відомих краян. Спочатку автор збирав матеріал для себе, працюючи науковим секретарем Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, а пізніше вирішив, що матеріал може бути корисним для тих, хто цікавиться історією рідного міста, розповідає Василь Нагірний. Сталося так, що ця книжка вийшла за межі моїх власних досліджень і стала надбанням більш широкої аудиторії. Чим я, власне, як би сказати, пишаюся, не пишаюся, але, власне, є доробок зроблений. Він з-під вузького мого оточення, з-під шухляди, з-під сукна, вже пішов десь в люди, десь в народ. У своїй праці автор описав близько 180 історичних пам'ятників, меморіалів, пам'ятних дошок, скульптур Коломиї. Книгу надрукували за кошти з міського бюджету, тиражем в 1000 примірників. Видавник Валерій Ковтун, засновник серії «Коломийська бібліотека», протягом тривалого часу співпрацює з краєзнавцем. Він вважає, що дану історичну працю варто прочитати кожному, адже на її сторінках можна дізнатись багато цікавого про наше місто. Ми закликаємо всіх придбати, вивчати, знайомитися з історією нашого міста через пам'ятки культури, через історичні пам'ятки, які є в нашому місті. Василь Нагірний – відомий журналіст, письменник, телеведучий. Він доклав багато зусиль, старань до пропаганди історичних і культурних надбань нашого міста. Галина Волощук – літературний редактор «Мовчазних свідків минулого». Вона перша, хто познайомилася з книгою. Дуже приємно, коли читаєш твір чи читаєш книгу і бачиш, проглядаєш стиль письменника чи стиль, власне, краєзнавця. Тут проглядається стиль Нагірного. Він пише у публіцистичному і художньому стилі, тобто цей стиль неможливо сплутати з іншим. Книга надзвичайно цікава як для звичайного читача, реципієнта, який буде сприймати книгу, так і для науковця, адже для себе можна почерпнути дуже багато для наукової праці. Презентацію книги відвідали представники влади, відомі діячі нашого краю, студенти та всі охочі. Вони мали змогу поспілкуватися з автором та придбати видання за спеціальною ціною. Василя Нагірного ще довго не відпускали його шанувальники. Вони ставили запитання та брали автографи.